обіцяв показати. Покажіть це один з документів. А тепер я розкриваю його. Я тоді всім показав це, а тепер я розкриваю його. Ще раз покажіть сюди, Богдан. Сюди, будь ласка, покажіть. Сюди. Голову позабирайте. Ви ходите в Раду і не знаєте, хто такий надав? А що ти знаєш? Чи є? Цю людину ми затримали рік назад, коли він йшов на перемовини до сепаратистів. І прикривався ім'ям високопосадовця одного. Звичайно, він зараз високу дуже посаду займає. А ця людина зараз? А цю я хочу, щоб по цьому відкрили кримінальне провадження. От, і я по ньому буду свідчити по цій справі. А де він зараз перебуває? В парламенті. Народний депутат. БПП. Це тоді, після того, як ми його затримали, нам перший раз намагалися батальйон розформувати.